До курсу на платформі Moodle можна додати елемент чат. Його можна використовувати як для комунікації викладача зі студентами, так і як інтерактивну вправу. Скажімо, з курсу німецької мови студенти отримали завдання спілкуватися в чаті виключно німецькою. З чату можна також зробити рубрику «Питання-відповідь». Щоб додати новий елемент, треба спершу відкрити онлайн-курс і зверху натиснути кнопку «Редагувати». Тепер натискаємо на «Додати діяльність або ресурс». Тут зі списку вибираємо чат і натискаємо «Додати». Тепер ми можемо назвати наш чат. Знизу за бажанням можна також скласти короткий опис. Наступні параметри будуть змінюватися. Все залежить від того, який ваш задум і дидактична мета. Спершу зазначаємо дату та час, коли відкриється чат. Якщо ви хочете зробити чат-сесії регулярними, наприклад, кожного дня чи тижня, то це можна налаштувати в опції «Повторювання сесії». Щоб зберегти усі сесії, у наступному пункті виберіть опцію «Ніколи не видаляти повідомлення». Тут також можна налаштувати автоматичне оновлення чату, тобто історія переписки буде періодично видалятися. А в останньому пункті можна відкрити доступ до історії чату для всіх учасників. Якщо ж ви хочете приховати її від студентів, то виберіть варіант «Ні». Коли ви завершите налаштування, натисніть на кнопку «Зберегти» та «Повернутися до курсу». Так, тепер ми бачимо, що чат появився у нашому курсі. Якщо натиснути на нього, а потім натиснути на кнопку «Увійти в чат», то чат відкриється у новому вікні, і там можна буде опублікувати повідомлення.